Надія. Давай дружити разом. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами подорожуватимемо островом Ньюфаундленд. Чули про такий? Думаю, вам буде цікаво. А почнемо ми з історії про наших друзів зі штабу вартових Дружбаландії. Слідами Дружбаландії. Маша плакала. Обійнявши сестричку, Мишко гладив її світле волосся і щось тихенько говорив. Тишка сердито кричав на Яшку, а Яшка дивився собі під ноги. Всюди стояли наполовину розпаковані коробки з речами. Таку картину побачив дядько Петро, підійшовши до штабу вартових. За рішенням батьків, колишній цирковий вагончик, у якому друзі збиралися, перевезли з парку в сад Марійкиного та Михайликового дому. Переїзд був дуже веселим та цікавим, а сьогодні хлопці збиралися розставити все на свої місця. «Так, бачу, не весело у вас!» Дядько Петро сів на лаву, поставив біля своїх ніг великий кошик, уважно подивився на хлопців і сказав: «У книзі пророка Ісаїї про Ісуса Христа написано: не звеличить голоса свого і не дасть почути його на вулицях. А ваші крики я почув ще за парканом». Ох, як соромно. Тишка, Маша і Мишко подивилися на Яшу. Він підвів голову, щоки, вуха і навіть шия стали червоними. Усі мовчали. Нарешті Яша зітхнув і рішуче промовив: «Я винен. Пам'ятаєте, ви нещодавно сказали мені, що я добрий командир. Ось я і намагався командувати». Згадавши, як він це робив, Яша почервонів ще сильніше. «Тишка, розцяпа! Мишко, швидше! Маша, нічого ворон ловити!» «Друзі, пробачте мені, щось я надто запишався, як Навуходоносор». Звісно, хлопці з дівчатами пробачили Яшу, і дружба відновилася. «А у мене для вас є лист та подарунок. З чого почнемо?» Дядько Петро лукаво посміхнувся. «З подарунка!» – дружно закричали друзі. Вони вже навіть з цікавістю поглядали на кошик. Відкрилася кришка, і хлопці побачили найгарнішого цуценя в світі. Чорний, з невеликою білою цяткою на грудях, з круглими чорними очима і рожевим язиком. Він одразу підкорив їхні серця. Щеня було ще маленьке, але уважно роздивившись його, друзі зрозуміли. Згодом він перетвориться на великого і сильного пса. Бум-бум-бум! Цуценя радісно загавкало і, перевернувши кошик, вибралося на підлогу. «Бабошка! А давайте назвемо його Бабошка! Він буде сильним і вірним, як Хатіко!» – запропонувала Маша. Потім всі разом, не випускаючи з рук щеня, яке радісно облизувало своїх нових друзів, прочитали листа. Під час поїздки в Японію вони потоваришували з водолазом на ім'я Бенджіро. У перекладі з японської мови це ім'я означає, що насолоджується світлом. Діти розповіли про свій клуб вартових Дружбаландії, подарували Бенджіро Біблію, обмінялися також адресами. Кожен лист вони чекали з нетерпінням, а на складні запитання відповідали разом із батьками. І ось тепер він повідомив, що вирушає з друзями до місця загибелі пароплава «Титанік» та запрошує друзів провести 2 тижні на острові Ньюфаундленд. «До речі, а цей острів – батьківщина вашого пса», – сказав дядько Петро. «Я поговорю з вашими батьками, якщо вони не заперечуватимуть, поїду разом з вами на цей острів». Коли стільки радості приходить одночасно, можна лише голосно крикнути: «Ура!» Що хлопці з дівчатами і зробили. А Мишко, який, як знаєте, дуже любить читати, зробив для хлопців виписку з великої книги відкриттів про історію острова. Цікаві місця.
острів Ньюфаундленд. Гасло острова – шукайте передусім Царства Божого. Острів є частиною Канади. Його столиця – Сент-Джонс. Площа острова – 111 390 квадратних метрів. Населення – 479 105 осіб. Омивається Атлантичним океаном та затокою Святого Лаврентія. Першими мешканцями острова Ньюфаундленд були індіанці. Близько тисячу років тому острів відвідували вікінги, торгували з місцевими жителями. 1497 року сюди прибула перша європейська експедиція на чолі з Джованні Кабото. Незабаром після цього острів був заселений англійцями, ірландцями та французами. А в 1949 році Ньюфаундленд приєднаний до Канади. Сент-Джонс – найстаріше місто Північної Америки. У Сент-Джонсі обмаль зелені, але за розпорядженням муніципалітету всі будинки повинні бути яскраво забарвлені, щоб надати місту більш привабливий для туристів вигляд. Північне сяйво – це блискуче багатобарвне сяйво на небі. Воно виглядає як сяюча фіранка, що переливається синьо-зеленими вогнями з рожевими та червоними відблисками. Кольорові стрічки завширшки до 160 кілометрів і завдовжки до 1600 кілометрів танцюють у темному небі, немов полум'я. Мис, на якому стоїть місто Бонавіста, був першим місцем, яке побачив італійський мореплавець Джованні Кабото, підпливаючи до острова Ньюфаундленд у 1497 році. За переказами він вигукнув «О, Буеновіста», що означає «О, які чудові місця!» Звідси і пішла назва міста. З травня по вересень до берегів Ньюфаундленда поспішають кити, щоб поїсти планктон, і туристи, щоб подивитись на китів. А подивитися є на що. Китів збирається понад 20 видів. Горбаті кити, малі полосатики, фінвали та кашалоти. Глибина великої Ньюфаундлендської банки не більше 100 метрів, тому в ній водиться дуже багато риби. Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ. Тумани й айсберги. Туман і хмара в небі – це одне й те саме. Просто коли хмара знаходиться на поверхні землі, ми називаємо її туман. Утворюється туман, коли прохолодне повітря стикається з теплим. Водяна пара перетворюється на безліч маленьких крапельок води. Зазвичай туман утворюється ночами і рано вранці. Туман, в принципі, і є та ж водяна пара, яку ми бачимо над киплячим чайником. Найтуманніше або саме туманне місце на планеті – велика Ньюфаундлендська банка на острові Ньюфаундленд. На острові Ньюфаундленд понад 120 туманних днів на рік. Айсберг – це крижана гора, що вільно плаває в океані або морі, відколовшись від льодовика. Якщо айсберг синього кольору, швидше за все йому понад тисячу років. Темно-синій кольор мають айсберги, які нещодавно перекинулися у воді. Їх називають чорні айсберги. Саме з таким і зіткнувся Титанік. Над поверхнею знаходиться лише 1/9 частина цієї крижаної гори, а 8/9 приховані під водою. Опинившись у воді, айсберг вирушає в плавання. Течії виносять його в тепліші води, і він повільно тане під променями сонця. Всього протягом року від крижаного покриву Арктики відривається близько 26 тисяч айсбергів. Вже зараз іноді відбуксирують айсберги в посушливі райони. Вздовж узбережжя Ньюфаундленду проходить знаменита алея айсбергів. А сьогодні я розповім вам, як все було. Легенда про Рігель. Ви полюбляєте дивитися в нічне небо?
Тоді ви, напевно, бачили одне з найяскравіших сузір'їв – сузір'я Оріон. Воно схоже на метелика, і найяскравіша зірка у цьому сузір'ї – Рігель. Це одна з найпотужніших зірок в галактиці. Ригель у перекладі з арабської означає «ліва нога». Ви думаєте, я вам розповім легенду про зірку? Помиляєтесь, моя розповідь про собаку. Жив у світі пес. Це був дуже гарний, величезний Ньюфаундленд. Такий величезний, що господар дав йому прізвисько Рігель. Пес і господар дуже любили один одного, тому вирушаючи у плавання, господар взяв Рігеля з собою. Хазяїна звали Вільям Мердок. Він був першим помічником капітана корабля «Титанік». Саме він стояв на вахті тієї ночі, коли корабель зіткнувся з айсбергом. Він був у числі тих, хто керував посадкою людей у шлюпки. Його змило хвилею під час занурення «Титаніка» у море. На борту величезного лайнера подорожувало безліч собак. У день катастрофи на палубі відбулася імпровізована виставка собак, в якій приймали участь «Чау-чау», французький бульдог, Ньюфаундленд, Ердельтер'єр та інші. Але з усіх собак, які перебували на «Титаніку», врятувалися лише три. Маргарет Хейнс з Нью-Йорка завернула свого померлого шпіца в пальто, перш ніж увійти до рятувальної шлюпки. Генрі Сліпер взяв свого пекінеса на руки, коли сідав у шлюпку номер 3. Відомо, що один із стюардів випустив собак із кліток, щоб дати їм хоч якийсь шанс врятуватись. А що ж Рігель? Пес плавав у крижаній воді, відчайдушно намагаючись знайти господаря. Господаря він не знайшов, але зміг врятувати інших людей. Всі інші собаки швидко замерзли в холодній воді і не змогли врятувати ні себе, ні своїх господарів. Але Рігель, чия густа, довга шерсть, перетинки на лапах, просто створені для плавання, врятував дуже багато людей. Він направляв потопаючих до шлюпок. Однак навіть неймовірна витривалість Ньюфаундленду не нескінченна. І Рігель також почав втомлюватись. Але Джонас Брайхс, моряк з четвертої шлюпки, підібрав його. І цим добрий моряк врятував не тільки собаку, а й усіх, хто знаходився в шлюпці. Справа в тому, що в тумані пароплав Карпатія, який йшов на допомогу, не помітив їх. Але дзвінкий гавкіт Рігеля привернув увагу, і капітан пароплава повернув судно назад. Так Рігель став третім врятованим собакою з «Титаніка». Згодом було написано книгу «Легенда про Рігеля. Собака-герой з «Титаніка». Вітаю усіх-усіх, хто зараз слухає нашу програму. Пропонуємо вам разом з нами вивчити ще одну чистомовку. Ра-ра-ра. Висока гора. Ро-ро-ро. Гостре перо. Рі-рі-рі. Сонце угорі. Ру-ру-ру. Ру. Не псуй кору. Ри, ри, ри. Книжечку бери. Ір, ір, ір. Великий двір. Ір, ір, ір. Голландський сир. Ря, ря, ря. Ясна зоря. Ар, ар, ар. Вправний кухар. Р-р-р. Молодий шофер. А тепер трішечки швидше. Ра-ра-ра. Висока гора. Ро-ро-ро. Гостре перо. Рі-рі-рі. Сонце угорі. Ру-ру-ру. Не псуй кору. Ри-ри-ри. Книжку бери. Ір-ір-ір. Великий двір. Ір-ір-ір. Голландський сир. Ря-ря-ря. Ясна зоря.
Ар-ар-ар. Вправний кухар. Р-р-р. Молодий шофер. Розумашки. Смаколики від Машки. Помаранчевий, але не апельсин. Великий, але не кавун. З насінням, але не соняшник. Що це? Правильно, гарбуз. Гарбуз – чемпіон серед овочів із заліза, міді та фтору. Особливо смачний гарбуз у супах, пирогах та кашах. Так, наприклад, найпопулярнішим і найулюбленішим на острові Ньюфаундленд є саме гарбузовий суп. Однак рецепт, який ми хочемо вам запропонувати, це не суп. Це проста, але дуже оригінальна страва – лаваш з гарбузом. Тобі знадобиться листи лаваша, соняшникова олія, гарбуз натертий на терці та цукор. Змащуємо лист лаваша соняшниковою олією. Покриваємо тонким рівним шаром гарбуза і трохи посипаємо цукром. Акуратно загортаємо лаваш у 4 рази, як рулет. Розрізаємо рулет на 4 рівні частини. Запікаємо лаваш на змащеному олією деку в духовці. Найбільший гарбуз. Гарбуз, що виріс у Вісконсині, Америка, був зареєстрований у книзі рекордів Гіннеса як найбільший у світі. Його вага була 821 кілограм та 200 грамів. Довжина гарбуза в обхваті складала 4,7 метри. Гігантський гарбуз виростив Кріс Стівенс. Слідами Дружболандії. Я радий знову зустрітися з вами і хотів би поговорити про таку рису нашого характеру, як смирення. Але на початку хочу розповісти вам одну повчальну історію. Якось на яблуневій гілці розпустилися дві дуже гарні рожеві квітки. Одна квіточка одразу ж широко розкрила свої ніжні пелюстки і стала видавати такий запашний аромат, що до неї одразу ж прилетіли різні комахи. Бджоли прилетіли до неї за квітковим пилком, а метелики – за ароматним нектаром. А ось інша квіточка вирішила сама милуватися своєю красою і насолодитися своїм ароматом. Вона щільно закрила свої пелюстки, не бажаючи, щоб хтось зазирнув до неї в гості. Своїй сусідці по гілочці вона казала: «Навіщо ти так широко розкриваєш свої пелюстки? Адже бджоли своїми волохатими лапками їх дуже швидко подряпають, а важкі, великі джмелі їх помнуть і поламають. І навіщо ти віддаєш метеликам увесь свій нектар? Адже своїми гострими, як голки ніжками, вони проколють тебе, і ти швидко втратиш увесь свій аромат, всю свою красу та свіжість». І ви знаєте, дітки, ця квітка виявилася правою. Її подруга дуже швидко втратила аромат і пилок, і свої ніжні рожеві пелюстки. А вона сама ще довго гордо перебувала на гілці, милуючись своєю власною красою. Але ось минуло кілька місяців, і там, де колись росла дуже горда, красива і закохана в себе квітка, не було нічого. Навіть жодного зеленого листочка. А поряд з нею, на тому ж самому місці, де цвіла її смирена подруга, висіло величезне жовто-червоне яблуко. Так і в нашому житті, друзі, кожен з нас має різні таланти та здібності, які належать лише нам і нікому іншому. Але принести користь ми можемо лише тоді, коли ми зі смиренням використовуємо їх на благо іншим. Тому смиренність – це коли нам, наприклад, хотілося погуляти, але натомість ми пішли допомагати своїм друзям. Це коли ми без жодних суперечок робимо те, про що просили нас наші батьки чи наші вчителі у школі. Смиренність – це коли ми, незважаючи на втому, все одно поступаємо з своїм місцем в автобусі або в маршрутці тим, хто старший за нас. Смиренність – це коли ми замість того, щоб дати здачу нашим кривдникам, молимося за них і просимо Господа, щоб Він вибачив їх так само, як їх прощаємо ми. Господь обов'язково подбає, щоб смиренні люди отримали свою нагороду, адже в Біблії написано: «Перед славою іде скромність». Приповісті,
15 розділ, 33 вірш. А зараз ми вам кажемо до зустрічі. Не пропустіть продовження у наступному випуску. Дружболандія.